Дорогі брати і сестри, сьогодні ми святкуємо найбільше християнське свято – Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Дуже часто на Пасху ми бажаємо різних дарів Божих один одному. Слід пам'ятати про те, що Ісус Христос є Царем Всесвіту. Всі дари, яких ми прагнемо, вони є в Ісуса Христа. Ми можемо їх отримати. І Господь радий нас обдаровувати цими дарами. Потрібно тільки звертатись до Ісуса Христа як до Бога і Царя і просити цих дарів. Христос є Царем миру, тому я бажаю всім вам миру в серці, в родинах, в цілій нашій державі. Христос є любов'ю. Це було причиною, чому Ісус віддав своє життя за нас. Тому я бажаю вам взаємної любові, також любові до нашого Творця. Також бажаю всім християнам, які сьогодні святкують свою найбільшу урочистість, міцної віри, навернення, покаяння в гріхах, любові до Бога і ближнього. Христос воскрес!